хлопчикам та дівчаткам. Сьогодні розкажу вам, чому ми всі різні та схожі одночасно. Якось дуже товаришували дві дівчинки, були найкращими подругами. А чому? Тому що в них були спільні інтереси. Все вони однакове любили. Одяг однаковий любили, зачіски однакові любили, собачок однакових любили, книги читати однакові любили. Все-все в них співпадало. І так вони від цього веселилися, що всі-всі-всі смаки в них співпадали. І одна дівчинка прийшла до мами та й каже: «От ми з Оленкою зовсім схожі!» Мама усміхнулася і каже: «Так-так, схожі, але водночас і різні. Тому що в кожного з нас є свій характер, свої погляди на життя, своя зовнішність унікальна. І навіть якщо ми одягатимемось однаково і зачіски будемо носити однакові, все одно всередині ми будемо різні. В цьому наша особливість. І тому ми цікаві один одному». От така от історія. Ну а далі пропоную послухати ще одну історію від бабусі Ольги. Добрий вечір, дорогі діточки! Добрий вечір! Низько ми вам розкажемо казку про співучого соловейка. Колись давно у Китаї правив мудрий імператор. Жив він у прекрасному парцеланованому палаці із чудесним садом, басейном і дуже гордився своїм газдиством. А недалеко у лісі жив соловей, невеличка сіра пташка, яка знала дуже красно співати. Про це ніч не знав імператор. І коли раз учитав у книзі, про що писали про цього соловейка поети, письменники, і він дав приказ знайти того соловейка і прикликати його до себе в палац, бо він йому співав. Соловейко не дуже хотівся лишати свого ліса, бо йому там було добре, свободно. Ну, айбо коли учув, що його сам імператор кличе до себе, та согласився і прилетів у його палац. Коли імператор учув, як співать отот живий соловейко, із очей йому залялися сльози. І раз ми з Японії принесли механічного солов'я, айво прикрашеного дорогим камінням. І все потя співало файно, айво знало лимону й одну співаночку, та ще й крутити ним треба було, бо співало. Ну айво всі чомусь забули про живого соловейка і полюбили механічного. І всі забули про того живого соловейка, і нико не замітив, як живий соловейко упорхнув у облак. Розсердився правитель на солов'я, і придворним соловейком став тот механічний соловей. Но він знав лише пару співанок, не знав усякі співанки. І коли імператор захворів, і вже коли приблизилася до нього смерть, став імператор думати, як би то було добре, якби йому співав настоящий соловей, бо цього механічного нікому було му завести. От так. І подобало, коли імператор учув прекрасний спів того живого солов'я. І все прилетів маленький лісовий цімбура, уба розрадити хворого, вернути його до життя. І смерть відступила. Імператор хотів одячитися маленькому спасителю, а соловейко уповів так, що він уже достав подяку і настоящий подарок, коли імператор плакав, коли перший раз учув, як співать соловейко. І соловейко лишився в імператора на цілу-цілу ніч і співав му про чудесний край, про прадні міста і села, куди він прилітав співати. Рано імператор устав здоровим, бодрим,
А маленькою сірою потідкою ізцілило правителя своїм чарівним голоском і прекрасними співанками. Таку велику силу має співанка. Добру ничку, ангелики-хранителі вам всім. Па-па! Добру ніч. Все, мої хороші, буду з вами прощатися. Лягайте спати, солоденьких вам снів. Бувайте!